Вистачає запорізьким правоохоронцям роботи і без порушень правил дорожнього руху. Затримали озброєного чоловіка та чергового закладника наркотиків. Детальніше про ці та інші події – далі у зведенні. У Запоріжжі виклик для таксиста ледь не закінчився трагедією. Інцидент стався у Хортицькому районі. Пасажир відмовився платити за проїзд, дістав пневматичний пістолет і вистрілив у водія. Зловмисника затримали правоохоронці. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Затримують і закладників. Зокрема, у Мелітополі 35-річний мешканець займався збутом наркотичних засобів. Під час обшуку правоохоронці вилучили у зловмисника 28 чеків із метадоном, згорток із канабісом та мобільні телефони. Наразі тривають слідчі дії. Масштабна пожежа сталася на території садового товариства «Якір», що у Бердянському районі. Горів триповерховий дачний будинок на загальній площі 100 квадратних метрів. На ліквідацію загоряння 4 вогнеборцям знадобилось понад 30 хвилин. На щастя, постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. А у Запоріжжі на проспекті Соборному горіла автівка. Моторний відсік автомобіля «Нісан» спалахнув раптово. І хоч пожежникам знадобилось кілька хвилин на гасіння, вогонь встиг вщент знищити авто. Постраждалих також немає. А у Мелітополі мешканці сусіднього села облаштували незаконний авторинок. Так, у дворах на вулиці Ярослава Мудрого прямо з капотів автомобілів продавці торгували свининою і яйцями невідомого походження. Інспектори з благоустрою склали на порушників протоколи. Тепер їм загрожує штраф. І про приємне. Попри похмуру погоду, за вікном у Запорізькому ботанічному саду настало яскраве весняне цвітіння. Першими прокинулися крокуси, магнолії та тюльпани. Решта первоцвітів тільки-но випустили листя. Подивитись на красу можна щодня з 8 до 17 години, без перерви та вихідних.